вчора ми отримали виклик близько 7 години вечора про те, що людина, яка поводить себе дуже неадекватно і агресивно, захопила заручників і погрожує їхньою розправою. Оперативно прибувши на місце події, ми побачили картину, в якій цей даний громадянин кидав склом, ломав арматуру з ліжок і кидав нею в нас. Нами було викликано швидку допомогу, а також спецпідрозділ, який має амуніцію, який зможе зайти всередину і звільнити заручників. Ми намагалися тягнути час, намагалися спілкуватися з даною людиною, запитували, як його звати. Тобто намагались зрозуміти його мотиви і заспокоїти. Ну, наші до нього звернення не давали жодного результату. В кінцевому результаті, коли ми вже почули крики від людей, які знаходяться в палаті, там їх було близько 40, там, значить, було прийнято оперативне рішення про те, що часу гаяти взагалі нас не залишилося, і очікувати на підмогу може бути і запізно. Було прийнято рішення брати штурмом дане приміщення. Тому ми взяли столи і намагались підійти, бо не розуміли, чи буде летіти нас скло, чи не буде. Зайшовши всередину, також було важко зорієнтуватися, хто конкретно наносить тілесні ушкодження, тому що також не було зрозуміло, як будуть поводити себе хворі. Ну, побачивши іменно дану особу, яка тримала в руках скло і забігла в іншу кімнату, ми підбігли до нього, було застосовано сльозоточивий газ, оскільки він здійснював напад на поліцейського зі стіклом в руках. Після чого він взяв крісло, почав кріслом, тобто, наносити нам удари. Даного громадянина було затримано, покладено на землю, надіто спецзасіб кайданки. Прибули безпосередньо на саме місце, бачили багато переляканих працівників медичного закладу, які толком не могли пояснити. Тільки сказали, що в даному приміщенні перебуває багато хворих, і один пацієнт, який спочатку почав бити стекла, було видно багато крові, каплі крові, які капали з рук, які він собі, напевно, порізав, коли бив стекла. Як прийняли рішення про штурм, почули всередині крики самих же пацієнтів. Ми зрозуміли, що це не він кричить, що це він же завдає якісь їм тілесні ушкодження. І чекати прибуття підмоги ще когось, у нас просто не було часу. Просто прийняли рішення, що треба рятувати тих, хто там є. Ви забігали всередину, що ви перше там побачили, на що перше звернули увагу і як вдалося, чи багато було людей, чи багато було крові, як вдалося його, що він в цей момент робив? Ми знали точно, що він всередині перебуває без одягу взагалі, повністю голий, і більшості ми орієнтувалися на те, як зайдемо всередину, орієнтувалися на голого чоловіка. Відкривши двері, зайшовши всередину, побачили калюжі крові і стоячих просто пацієнтів, які хворі, які практично не реагують, він просто стоїть, з нього капає кров. Далі в кінці коридора ми вже побачили голого чоловіка, який тримав в руках, спочатку не було понятно, чи то заточка, чи що то було, але в нього всі руки в крові було, і те, що він тримав в руках, також було в крові. Йому дали команду, щоб він лягав на землю, кинув з рук, але він не реагував. Ми почали наближатися, він почав віддалятися від нас далі в палату по коридору. В першу чергу ми отримали виклик на допомогу 251-го екіпажу. Ми прибули разом на місце, зайшли в психлікарню. Так, намагалися спілкуватися, намагався інспектор з ним питатися, розпитувати, що сталося, що він нам пояснив. Старалися дійти якоїсь спільної мови, щоб поспілкуватися, можливо, його втихомирити розмовою. Ну, але він не відповідав ні на жодне питання, взагалі не хотів з нами спілкуватися, оскільки, не знаю, можливо, йому дуже-дуже-дуже, він затримував там орієнтовно 40 людей, і з нами спілкуватися він не хотів взагалі. Чи було страшно там цей момент, і в який момент дали там на штурм іти? Ну, в нашій роботі страх то одне, для нас страху, можна сказати, немає. Ми більш переживали за тих заручників, які він мав, і за них переживали, як вони будуть себе почувати, як вони нам допоможуть в тій ситуації. І ми одного часу ми чекали, спілкувалися, намагалися доводитися зі спілкуванням, але почули крики людей, які кричали на допомогу.
не знаю, там різні, там пару людей кричало на раз, на допомогу, один, люди, допоможіть. Тобто цей час ми прийняли рішення спільно, яке зрозуміло, що потрібно допомагати, бо інакше ніяк. У нас пару інспекторів, які отримали тілесні ушкодження, оскільки забігши всередину, вже було дуже багато побитого скла, він кидав нас арматурами, склом, по голові пару ударів, ну, але в цей момент дуже навіть сильно не звертали на це увагу, бо оскільки, як би не було, адреналін, люди дивилися, що люди мали тілесні ушкодження, про це ніхто не думав. Думали за людей і як затримати даного правопорушника. Зайнявши плюс-мінус безпечну позицію за кутом, щоб можна було візуально хоча б дивитися, що відбувається, знав в лікарів, як до нього, якого ім'я. Почав спочатку Дмитро офіційно, потім простіше, Діма старався вийти з ним на контакт, плюс-мінус заспокоїти, або ж він повідомив, в принципі, що сталося. Ну, на всі виклики з ним поговорити, ні офіційно, ні по-доброму, ні, м'яко кажучи, по-пацанячі, він нічого не відповідав. Після чого почулися мати, після чого вже почулися крики «рятуйте самих хворих», ну і тоді було прийнято рішення не чекати спецпідрозділ, а штурмом брати приміщення, яке було захоплено. Щиро хочу подякувати своєму особовому складу, всім бійцям, які приймали участь. Це та команда, з якою можна йти будь-куди. Тобто я побачив, що ніхто не дав задню, всі намагалися щось для цього зробити.